У Міністерстві оборони не виключають можливість повної мобілізації на території Росії. Як повідомили у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, це залежатиме від тих бойових дій, які наразі тривають у східній операційній зоні. Якщо ворогу не вдасться досягти своїх планів у найближчій перспективі, такий сценарій цілком можливий. Також відомо, що мобілізація триває і на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини. Чоловіки виловлюють на вулицях і відправляють на передову. За словами Тузняка, окупанти посилюють наступ на сході.